Облаштована зона відпочинку на березі мальовничого Сіверського Донця з'явилась в Ізюмі. Тепер це найкращий у місті пляж. І дякують за нього ізюмчани, народному депутату України, президенту громадської спілки «Соціальний рух поваги» Віктору Остапчуку. Реалізована, почалась реалізовуватись ідея багатьох ізюмчан про очищення нашої любимої ріки Сіверського Донця і відновлення в вигляді, скажімо так, як було раніше, місць відпочинку наших ізюмчан. А головне те, що повинно бути, це місця для занять спортом на відпочинку, це волейбол, пляжний футбол. На комфортному пляжі охоче відпочивають і дорослі, і діти. Мама двох донечок, Людмила Соколова, приїхала із іншого кінця міста і каже, воно того варте. Її малеча у захваті. Проїхали через весь город на автобусі спеціально посмотрети. Хочеться, щоб везде такі пляжі у нас були. Дуже хорошо, понравилось. Для молодежі, звісно, класно. Спасибо Остапчуку, що так допомагає нашому городу. Мені качелі подобається, ви тут поставили волейбольну площадку і футбольну. Поки діти купаються або ж граються на дитячому майданчику, юні і дорослі спортсмени грають у пляжний футбол і волейбол. У зоні відпочинку створені для гри всі умови, стверджують волейболісти харківського «Локомотиву», які провели для ізюмських спортсменів майстер-клас. Ну, для пляжного волейболу нужен хороший пісок, хороша сітка, хороший м'яч, хороша атмосфера, хороша річка, пісок і улыбок много. Это очень хорошо, потому что на сегодняшний день даже в больших городах нет такой возможности, где можно провести турнир или сыграть какие-нибудь соревнования. У день відкриття зони відпочинку свою спортивну майстерність демонстрували і ізюмські школярі. Переможці турнірів із пляжного футболу і волейболу отримали кубки, медалі і солодкі призи. Діти подякували Віктору Остапчуку за те, що втілив у життя їх екологічний проєкт «Мій Сіверський Донець. Річка дитинства». Было грязно, не было площадок и удобств вообще. В данный момент спасибо Виктору Николаевичу за то, что он сделал такой пляж. Это идеальный пляж для футбола, для волейбола и вообще для отдыха. А раньше тут вообще ничего не было, а одни камыши. А я помню, раньше были водоросли, скользкие. Ще 10 днів тому тут була трава, земля. Вхід в річку був десь 3-4 метри. Все інше було заросше. Зараз ми бачимо таку зону відпочинку. Очистили берег річки, працювала техніка, потім завезли пісок, розчистили, перекрили, тут бачите, була дорога, ну традиційна ета. Зробили, встановили металеві конструкції, все зробили, щоб могли ізюмчани проводити свій час. Комфортна зона відпочинку на березі Сіверського Донця – це лише перший крок до втілення екологічних ініціатив народного депутата України Віктора Остапчука. Попереду – очищення дна річки і облаштування нових місць для відпочинку. Віктор Миколаєвич прагне зробити життя людей комфортнішим і дуже любить дарувати радість малечі. Саме тому у день відкриття пляжу солодкі подарунки отримали усі юні відпочивальники.